я є представником футбольної спільноти країни, а саме Львівщини. І тому, як і ви розумієте, да, про що розмова? Дуже приємно, любимо ми, грати в футбол. Ми підтримуємо спорт, і ми хочемо... Мені би хотілося, щоб коли сюди приїде багато вболівальників з нашої країни і також іноземців, щоб ми показали, що в нас у Львові спокійно, гарно, і вони можуть тут гуляти і спокійно проводити час. Ви розумієте, коли приходить сюди іноземець і дивиться, що в нас тут такі є трохи безлад. Тому то неправильно. Я думаю, що можна знайти в якійсь іншій площині спілкування з міською радою.